Окупанти мають нести відповідальність за незаконне заселення Криму. Закріпити її законодавчо пропонує лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Таку пропозицію він запропонував до рекомендацій на комітетських слуханнях Верховної Ради. Кожен, хто незаконно перетнув кордони і оселився на окупованих частинах України, мають за це відповідати, переконаний Мустафа Джемілєв. Каже, Росія з перших днів окупації Криму проводить незаконну колонізацію, витісняючи корінних жителів. Таких незаконних поселенців нараховується щонайменше 500 000, додав лідер народу. Про це йдеться і в щорічних доповідях Генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. А витіснення жителів окупованих територій, заселення окупантами цих територій своїми громадянами, це, як відомо, відповідно до Женевської конвенції 1949 року, належить до розряду військових злочинів. Перезавантаження відносин не буде. Президент США Джо Байден чекає від розвідки звіт про ворожі дії Росії. Нового володаря Білого дому, зокрема, цікавить втручання Кремля у виборчий процес у Сполучених Штатах, застосування хімічної зброї та можливі виплати російської влади за вбивство американських солдат в Афганістані. Президент Байден розраховує на продовження американо-російської угоди про скорочення ядерного озброєння ще на 5 років. Адміністрація Байдена називає документ єдиною діючою угодою з Росією та запевняє, що американський уряд зробить все, щоб привести Москву до відповідальності. Хоча ми працюємо з Росією над просуванням інтересів США, ми також працюємо, щоб змусити Росію відповісти за її нерозумні й ворожі дії. І з тією метою президент також доручає розвідувальному співтовариству дати повну оцінку кібербезпеки російського втручання у вибори, використання нею хімічної зброї тощо. Точка неповернення. Сьогодні 7-мі роковини смерті перших героїв Небесної Сотні Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Юрія Вербицького. Все почалося на світанку 22 січня 2014-го, коли сотні озброєних беркутівців, відкривши вогонь, пішли в атаку, витісняючи протестувальників з вулиці Грушевського на Хрещатик. Вже за години України дізналася про смерть одного з найвідоміших майданівців – Сергія Нігояна. 20-річний хлопець отримав 4 поранення свинцевою картечю. Наступним були 25-річний білорус Михайло Жизневський та львівський науковець Юрій Вербицький. Його тіло зі слідами тортур знайшли за Києвом. Ще сотні людей були поранені. Попри обстріли та напади силовиків, вже по обіді вдалося відбити попередні позиції та звести нові барикади. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Після того, як російський політик Олексій Навальний закликав росіян виходити на вуличні протести, влада почала затримання його прихильників. Зокрема, його прес-секретаря Кіру Ярмиш заарештували на 9 діб. Їй закидають порушення встановленого порядку організації або проведення мітингу і непокору законному розпорядженню співробітника поліції. Арестовали на 9 суток. Но вы знаете, что делать 23 января в 14:00 центральной улице ваших городов. Приходите. Представники штабів російського опозиціонера Олексія Навального готуються до мітингів, які мають відбутися 23 січня по всій території Росії. На сайті Навального опубліковано заклик до росіян вийти на мітинги. Найактивнішими у бажанні заявити свою позицію виявилися школярі. Про це свідчить велика кількість відео з різних соціальних мереж. Там поширюють поради, як поводитись на протесті та закликають прийти не за Навального, а за себе та за свої права. А деякі школярі навіть діляться відео, як вони знімають портрети Путіна у класах, а замість нього вішають фото Навального. Русофобом нажиться на моих взглядах, я в золотистых полях и колосях, ляг со мной рядом. Водочки на пенсии, мы домой.
Роскомнадзор вже повідомив про плани оштрафувати соціальні мережі, нібито у зв'язку з поширенням інформації, спрямованої на залучення неповнолітніх до участі в несанкціонованих заходах. Планують оштрафувати TikTok, ВКонтакті, Facebook, Twitter, Instagram та YouTube. Тобто всі великі соціальні мережі в Росії, крім однокласників. Оріні Сітумєрова, Заман, АТР. Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Цього дня 102 роки тому, у 1919 році, відбувся акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що позначив бажання українського народу створити єдину державу. Президент Володимир Зеленський у своєму вітанні відзначив, що сьогодні Крим і частина Донбасу одірвані від єдиної України та висловив упевненість у тому, що в майбутньому українці зможуть все подолати і разом стануть творцями нового акту злуки. Представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кориневич наголосив на особливій важливості соборності українських громадян, які зараз проживають в тимчасово окупованому Криму і на окупованих територіях Донбасу. Якщо більше 100 років тому важливою була злука українців з Наддніпрянщини та Західної України, то сьогодні особливого значення має соборність всіх громадян України, які проживають на території України, зокрема на тимчасово окупованих територіях в Криму та на Донбасі. Сьогодні ми живемо в своїй державі, проте значна частина наших громадян проживають в умовах окупації. Саме тому значення акту злуки і Дня Соборності сьогодні є важливим символом того, що всі ми разом і що тимчасова окупація обов'язково закінчиться, а наш державний прапор буде піднятий на всіх частинах території України. Посольство США у День Соборності України закликало Російську Федерацію поважати суверенітет та територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах, включаючи окупований Крим і Донбас. Про таке заявив виконувач обов'язків заступника голови місії США в Україні Джозеф Пеннінгтон у своєму відеопривітанні. Дипломат відзначив зусилля України та українців у побудові вільної і демократичної країни і запевнив, що США разом з українцями у День Соборності і щодня. Ми приєднуємось до народу України, закликаючи Росію поважати суверенітет та територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включно з Кримом та Донбасом та територіальними водами. Ми з вами, народи України, у День Соборності України і щодня. Метр за метром вишикуватись на 1058 кілометрів маршруту, щоб об'єднати столицю України з окупованим Кримом. Більше 30 тисяч людей об'єдналися у віртуальному ланцюгу Соборності. Акція розпочалася вчора. До неї можна було приєднатися, авторизувавшись на сайті UniteUkraine.com. Стартували з Софійської площі у Києві та дійшли до парку Шевченка у Сімферополі. Онлайн-ланцюг у виді аватарок учасників, хоч і віртуально, з'єднав Київ та Сімферополь у День Соборності. За останню добу в Україні виявлено 5348 нових випадків COVID-19. 14239 осіб одужали, а 163 пацієнти померли внаслідок коронавірусної інфекції. Станом на 22 січня найвищий показник захворюваності на COVID-19 зафіксовано у Києві, Дніпропетровській, Львівській, Запорізькій та Київській областях. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що карантин із жорсткими обмеженнями, який було запроваджено в Україні з 8 по 24 січня 2021 року, є частиною загальної стратегії МОЗ із боротьби з COVID-19. Його ефективність можна буде оцінити лише з часом. На сьогоднішній ранок в нашій країні менше 19 тисяч пацієнтів перебувають в наших лікарнях. Там 18 тисяч 896 хворих знаходяться в наших лікарнях або з підтвердженим діагнозом, або з підозрою на COVID-19. Якщо ми порівняємо з цими цифрами на початок грудня, то це було близько 29 тисяч. Тобто це прямий доказ того, що вся наша стратегія, вона впливає на ситуацію, і ситуація ця покращується. Щоб оцінити до кінця, як саме вплинув ця конкретна річ, жорсткі карантинні заходи,
треба почекати ще після завершення жорсткого карантину, переходу на іншу стадію нашої стратегії. В окупованому Криму за останню добу виявили 331 новий випадок COVID-19. 14 людей померли внаслідок хвороби. Так, з урахуванням нових випадків, загальна кількість хворих на півострові за офіційними даними окупантів – 39 490 осіб, а 1036 пацієнтів померли внаслідок хвороби з початку пандемії. Бойова втрата на Східному фронті. Під Гнутовом на Приазов'ї загинув старший матрос 36-ї бригади морської піхоти Олександр Утрєп'єв. Він дістав кулю снайпера окупантів. Наші підрозділи відповіли вогнем. Крім того, ворог 7 разів бив по позиціях об'єднаних сил. В районі Красногорівки відкривали вогонь з гранатометів, а поблизу Мар'їнки та Красногорівки українські військові фіксували ворожі безпілотники та квадрокоптери. Апарати перелітали лінію фронту, але наші засоби радіоелектронної боротьби швидко їх знешкодили. Також окупанти гатили з великокаліберних мінометів. Поблизу Пищевика противник відкривав вогонь зі станкового протитанкового гранатомета та мінометів 82-го калібру. Поруч із населеним пунктом Широкине окупанти відкривали вогонь з гранатометів різних систем, мінометів 120-го калібру та великокаліберних кулеметів. На обстріли збройних формувань Російської Федерації українські воїни відкривали вогонь у відповідь.